Слава Ісусу Христу! Ми маємо сьогодні недільний ранок, і ви знаєте, що ми маємо великий привілей, хто сьогодні є присутній на кар'єрні, бо сьогодні остання неділя літа 2020 року. І якщо десь нам згадку хтось прийде питання, а де ти був останню неділю літа 2020 року, то ми можемо твердо сказати: я був на кар'єрній в зборі святих. Сестра розповідала вірш про Божу любов, і сьогодні наша молодь в погрибах, вони вранці там прославляють Бога за його любов. Хто де з братів і сестер поїхали в гості, сьогодні гостюють в інших церквах, служать в інших церквах, вони також славлять Бога за Божу любов. І ми сьогодні в цей ранок також прославляємо Господа за Божу любов. Зарані прошу вибачення, бо бачу ті, ті обличчя, які вчора були зранку в погрибах, що, можливо, вам прийдеться почути. Те саме, що чули ви вчора, але нехай це буде навпаки, як нагадування. В Америці існує одна футбольна команда, яка займає одні завжди з перших лідіруючих місць. І їхній тренер час від часу цієї успішної команди збирає всю свою команду, бере м'яча в руки і каже їм: це м'яч, це м'яч. Це м'яч. І він час від часу, від сезону до сезону, продовжує цю традицію. Бере в руки серед, перед футболістами і каже: це м'яч. І цим він хоче до них щось донести, що є щось базове, головне, фундаментальне, яке є незмінне і яке ми завжди повинні пам'ятати. Один учень в школі на уроці української літератури писав твір. І в творі він написав своєму одну дуже цікаву думку. Написав він наступне: Ми зайшли в ліс, ішли, і, і побачили дерево. І в нашому житті буває, знаєте, те, що базове щось фундаментальне, здається, річ, яку ми завжди повинні пам'ятати і знати, десь вона вилітає з нашої десь уваги. Так само, як і. Ті учні, чи той учень, який писав твір, каже, ми зайшли в ліс, ішли, ішли, і ось їх, осяяло, дерево побачили. І сьогодні я хотів би нам запропонувати текст, один з Божого Слова, який не раз до мене говорить, і останнім часом, і так же саме, щоб для кожного з нас, для збудови, зарання також хочу озвучити, якщо я буду використовувати часто слово Ти, так я не тикаю вам, бо я і до себе проповідую. До себе я на Ти, а не на Ви. Трішки історичного такого контексту спочатку озвучу, але скажу наступне: серед нас є діти, і ми всі знаємо, що для цілісного, здорового психологічного розвитку дитини для дитини потрібен тато і мама. І так само для цілісного, здорового розвитку людини, духовного розвитку людини, для людини потрібні живі нормальні стосунки з Богом. Їм потрібен Небесний Отець. Історичний контекст тексту Перше століття час Ісуса Христа. Ех. На превеликий жаль, священники спотворили образ Бога, на превеликий жаль, вони представили Бога десь більше, як строгого поліцейського, який намагається все так щільно контролювати і десь підловити. І на той час релігійна. Релігійність народу це сприймала, як за нормальні речі, що Бог це той, котрий все контролює і все перевіряє. І ось Ісус в одній з своїх проповідей, в нагорній проповіді, приділяє час, щоб пояснити, який же ж батько. Коли Христос проповідує і казав про Бога як про Небесного Отця, на нього не раз скригитали зубами, бо тоді, на той час, вони не розуміли взагалі, як Бог батько. Але Ісус. Нагорні проповіді в частинці будемо читати лише чотири тексти, чотири вірша, хоче намагаються показати нам, який є батько і що Він хоче від нас, і які стосунки не є правильними. Що Бог хоче від нас, і які стосунки не є правильними. Уривок Євангелія від Матфія читаю з шостого розділу з п'ятого вірша. І коли молишся. Не будь як лицеміри, які люблять у синагогах і на роздоріжжях спинятися, щоб бачили їх люди. Істину кажу вам: вони вже мають нагороду свою. Ти ж, коли молишся, війди в кімнату твою, зачини двері і помолися отцю Твоєму, котрий в тайні, а Отець твій, який бачить таємне, віддасть тобі явно. І як молитесь, то не говоріть зайво, як язичники, які думають, що будуть вислухані за свою багатослівність. Не уподібнюйтеся до них, бо Отець ваш знає, що потрібно вам, перш ніж будете просити. І як той тренер футбольної команди брав м'яч і казав, це м'яч, так само молитва це є серцевина у стосунках з Богом. Це якраз є серцевинна важлива річ в наших стосунках з Богом. І Христос говорить, як не потрібно робити. Він каже: п'ятий вірш: і коли молишся, то не молись так, щоб тебе бачили люди. І слово бачили люди застосовувалось на той час якраз в акторському мистецтві. В акторському театральному мистецтві. І я думаю, друзі, ви зі мною погодитеся, що ми буває в житті і так багато що робимо на показ. І соцмережі на сьогоднішній день, знаєте, це якраз є такий лакмусовий папірець. Пам'ятаєте, предмет хімії лакмусовий папірець, який показує, що це за речовина. І от люди. Які тільки прийшли до церкви, проходить певний час, а знаєте, від певного оточення ми чогось вчимося. Вони з певним часом також намагаються своє відношення до Бога якось підкреслити, якось вказати, якось виразити перед людьми. Ісус говорить до народу, де показовість це було нормальне явище. Ісус говорить до народу, де показовість це була нормальне явище. Уявіть собі, побожного фарисея. І ось фарисей іде, а на той час євреї тричі, це 9, 12 і 3 година по палестинським міркам, потрібно було молитись. І ось Фарисей йде, і він так міг, знаючи время, можливо, якось орієнтуючись по годиннику, опинитись в потрібному місці, щоб його побачили люди. І ось він стає, приближається час до молитви, він накидає на себе молитовне такий шарф. Піднімає руки догори, і не так, що повністю витянуті. Я думаю, можливо, ви бачили фотографії, як і сьогодні моляться десь хасиди біля стіни плачу, так, тримаючи руки перед собою і починаючи трішки похитуватись, починають молитись. І ось собі люди, дивлячись, спостерігаючи такого фарицея, казали: оце побожність, оце побожність, оце святий чоловік. Що цікаво, тут написано на роздоріжжях. І це не просто десь вузенькі вулички, знаєте, де мало людей ходить, десь мало кого бачено, а це якраз роздоріжжя широких вулиць, таких велолюдних, таких масових. Тобто, що робив фарисей на той час своєю лицемірністю, він приходив. Якраз час, велолюдна вулиця, і він це робив на показ. Його було видно здалеку, і люди. Захоплювалися яка ж побожна людина. Є сорт релігійних людей, які зі своєї віри роблять, перепрошую, такий шматочок театру буває. Які зі своєї релігійної віри роблять такий певний шматочок театру. І слухаючи, чуючи слово лицемір, молодші люди можуть подумати, це ж відноситься більш до старшого покоління. Які, можливо, десь живуть минулим і думають, от було колись, але ж пам'ятаєте. Щити, які був, зробив Соломон, золоті, а потім його син поміняв на мідяні. Бо ж соромно ж було показати, що вже ж не золото, бо єгипетський цар забрав. І він зробив мідяні, щоб якось було. Більш старші люди, можливо, думають про молодь, що лицемірство якраз це стосується молоді. Чому? От, може, десь не мають вони таких відносин, ревних з Господом, але ж треба зробити, показати картинку. Але. Лицемірство стосується всіх людей і всіх поколінь. Лицемірство стосується всіх поколінь незалежно, чи це дитина, яка щось робить на показ, чи це вже людина преклонного, прихилого віку. І Ісус, втручаючись всю тему, каже сьогодні: якщо ви, люди, хочете з батьком говорити, то зосередтесь не на тій аудиторії, яка навколо вас. А зосередитись на тому батькові, з яким ви хочете поговорити. Він, Ісус переводить увагу там на горна проповідь, коли люди зібралися і слухають. І Він каже: люди, якщо ви хочете поговорити з батьком, з Богом, то зосередтесь на правильному об'єкті спілкування. Зосередтесь не на тих людях. І в порівняння Він каже, якраз наводить фарисеїв, які були зосереджені зовсім не на тій молитві. Бо то був лише ритуал для них, а вони були зосереджені на тій аудиторії. І якщо ти в молитві комусь хочеш щось показати, то це не молитва. Якщо я в молитві комусь щось навколишнє хочу щось показати, так, Ісус е, молився і перед учнями, і вони казали, навчи нас молитися. Але якщо я в своїй молитві хочу щось показати, наскільки я ж духовний чоловік, і роблю це на показ, то я до себе можу сказати, думай, що хочеш, що це молитва, але чи це молитва таку, яку хоче бачити Бог? Друзі, насправді з лицемір'ям ми маємо проблему. Ми живемо в цифровий світі, нам природно себе показувати. Інстаграм, Фейсбук це ярмарки марнослівства, де люди виставляють себе на показ. І ось в духовному житті люди так само так чи інакше себе презентують. Люди в духовному житті так чи інакше себе презентують. Я, проповідник, стоячи на цьому місці, якщо б я буду мати неправильні мотиви. Я так чи інакше себе презентую. І ми презентуємо себе. Ознаки, які, якщо брати не лише церкву, а взагалі світ, ознаки лицемірства, лицемір це той, хто хоче виглядати краще, ніж є насправді. Або, знаєте, є категорія така, яка які хочуть виглядати гірше, ніж вони є насправді. Навпаки, ведуть себе брутально, так, хоч вони такими не є, але просто показати, що ж. Це так. Лицемір це той, хто намагається будь-що зробити, аби привернути увагу. Надмірна скромність, надмінне смиріння це також є лицемір'я. Надмірна скромність і надмірне смиріння це також є лицемір'я. От, можливо, з вас хтось з присутніх чув таку молитву десь оточуючих людей, Господи, я рад, нічого не стоящий. Лицемір 100%. Чому? Бо раб нічого не стоящий, він веде себе вподобаючи, як раб нічого не стоящий, а не демонструє це повністю все на показ. І на превеликий жаль, ми це привносимо в стосунки з Богом, починаємо грати назовні. І інколи ми буваємо хворобливими піарщиками свого власного іміджу. Будь-яке бажання справити враження, з неправильним мотивом це є лицемір'я. Але ж який Ісус хотів, щоб людина мала стосунки з Богом? Перед цим в Нагорній проповіді Христос говорить, як чинити милостиню не так, як роблять лицеміри, як поститись не так, як роблять лицеміри. І тут Христос в цьому тексті, починаючи, каже, і коли молишся, тобто Він вчить, як ти повинен молитися не так, як робить це лицемір. Він хоче, щоб ми концентрувалися на Богові і думали про Бога. Особисті стосунки з Богом, не раз ця фраза вже лунала тут з кафедри від інших братів, не потребують глядачів. Не потребують глядачів. Коли я спілкуюсь з Богом і переживаю, що про мене подумають люди, тобто, коли я спілкуюсь з Богом, молюсь і переживаю, що про мене подумають люди, я лицемір. Якщо я ніколи не хвалив Бога серед людей, тому що я не вмію так гарно молитись, як інші, я лицемір. Якщо моя дія має продемонструвати мою свободу, знаєте, і я молюся не так, як прийнято десь в строгіших церквах, руки гарно скласти, а руки в кишені і стоїш, хитаєшся або і ти демонструєш свою, ти ж свободний, не так, як десь в строгіших формах прийнято. Я лицемір, бо це контрдіє тому, як це прийнято в строгіших нормах. Якщо я не хвалю Бога в групі домашній, в служінні. В колі родини, бо вважаю, що духовний прояв це приватна таємна справа, то я ще й недовчений лицемір. Так, чому? Бо це ж розумію, що це роблю на показ. Що ж хоче Господь від нас? Бог, він не поліцейський, Він не той, хто намагається нас на чомусь підловити. Він Бог, який любить нас. І Христос каже: Він Отець Небесний твій. Він Бог, який любить нас. Завдяки Його любові, те, що Він нас полюбив, Ісус залишив свої шати неба, зійшов до нас з грішних, Він дав нам надію на вічне життя, Він спас нас. Добре, Христос скаже, коли молишся, не роби так, а як? Шостий розділ, шостий вірш. Ти ж, коли молишся, війди в кімнату Твою. І молитва це частина життя. І я сподіваюся, що серед нас тут більшість. Для яких спілкування з Богом це частина життя? Знайди своє місце. І Він каже: коли ти молишся, увійди в кімнату свою. Куди Ісус відправляє своїх слухачів в тій нагорній проповіді? каже, коли ти молишся, що зроби? Знайди, Війди в кімнату свою. Опис єврейської хати. Ми розуміємо, що пройшло дві тисячі років, і хата у євреїв на той час була зовсім відрізнялася від наших хат сьогодні, які ми маємо, навіть тут, а в нашому контексті. Це була велика кімната або велика, відповідно, в розумінні, хто має скільки фінансів і міг собі дозволити. Одна кімната. В одному кутку це була кухня, де господиня готувала їсти, і де там вони снідали, обідали, вечеряли. В другому кутку кімнати. Це була спальня. Там відпочивали, спали, можливо, там якась ширма була з якоїсь тканини. Третій куточок кімнати то був суто для гостей. Суто для гостини. Якщо прийдуть гості туди, то там, знаєте, завжди чисто, завжди прибрано. А четвертий куточок він був для того, що якщо погода там не настільки стабільна, ішов дощ. То дуже часто в той куточок заводили скотину овечок або ще інших. І так це була єврейська кімната. Але Христос куди відправляє своїх глядачів? І шостий вірш говорить? А ти, коли молишся, увійди до своєї комірчини. І Огієнко цей переклад, що висвітлений, настільки вдало переклав, каже: Увійди до своєї комірчини. Насправді, в єврейській хаті ще був один закуточок, і тільки він закривався дверами. І це якраз була комора, де зберіг комірчина така кладова, де зберігалися важливі речі. Там зберігався святковий одяг, в якому єврей повинен був тричі в рік відвідати в Єрусалим. Більш у багатших людей зберігалося зерно, які десь могли зробити свій запас. Також, можливо, якесь м'ясо, солонина, якась висіла. І Христос каже: увійди до комірчини. А чому Він відправляє комірчину? Уявіть собі, вечір, і в кімнаті, і гості прийшли, і дощ на дворі йде, і вечеряють, і вже хтось пішов відпочивати. Це була єдина кімната, де двері зачинялись. І саме кімната це центр нашого молитовного життя. В наш час це місце, де ми можемо побути самотні. Я ні в якому разі не говорю, що Христос сьогодні вчить нас через цей текст, молитись тільки в кладовці. Ні. Але Він каже, що це кімната, де ти можеш побути самотній. Де можеш бути тільки ти і Бог. І каже. А коли молишся, так, ми збираємося, я не проти публічних молитв. Ми, коли читаємо освячення храму Соломона, Соломон публічно молився на збудову молитві. Ми читаємо книгу Єлонеємії, коли вже ізраїльський народ повернувся з рабства, був, і вісім левитів також публічно молилися. Але фарисеї молилися лицеміри зовсім інакше. Їх у них була просто релігійна молитва. Інколи вони так це швидко робили. Аби просто поставити галочку. Ми вчимо своїх дітей молитися перед їжею. І в мене син мій, буває, починає так розміряно. Боже, дякую їм Тобі. А останні 3-4 слова він так швидко говорить, що інколи йому казав, невже ти настільки голодний? Тож як почав, так і закінчи. Так само робили і на той час деякі цілицеміри. Я не проти публічної молитви, не проти на збудову молитви. Але. У власному молитовному житті. Ви знаєте, якщо б я у вас запитав, де у вас в хаті лежать ваші цінні речі, не з метою, щоб узнати, але з метою того, що у нас цінні речі лежать на певних своїх місцях. Цінні речі мають своє місце. І якщо ми розуміємо, що відносини з Богом настільки для нас цінні, і ми це проголошуємо, заявляємо, Боже він помер за нас, любить нас, то також є повинно бути відведене місце. Де ми можемо на самоті побути і поспілкувати з Богом. В когось з братів може бути цей автомобіль, коли він їде на роботу або з роботи. Христос каже, як робити. Май кімнату, май своє місце, де ти можеш побути наодинці. Б. Друге, закрий двері. Написано: Увійди і закрий двері. Можна так ефектно хлопнути дверима зайти, що шибки задрижать, щоб всі ж побачили, що ти пішов молитися. Але він каже: увійди і закрий двері. Сьогодні сучасні двері, можливо, це бути вайфай, це може бути блютуз, коли ти стаєш молитися або читати, і постійно десь якісь повідомлення приходять тобі на телефон, і ти не можеш зосередитись. Чому блютуз? Бо сьогодні багато в кого смарт-годинників, знаєте, і коли прийшло тобі, і ця рука аж труситься, і ти думаєш, як же ж мені не подивитись, хто ж там мені прислав повідомлення. То краще взагалі літачок поставити. Просто відмежуватись від усього і поспілкуйся з батьком. Поспілкуйся сам на сам. А інколи буває, стаєш на молитву, і тут тобі думка прийшла, ти ж згадав щось зробити. І вона крутиться, крутиться. і Яка вже там молитва? То краще десь, можливо, просто записати, що ти забув зробити і далі. Але Христос каже такі принципи: Май своє місце на самоті, де ти говориш з Богом. Зачині не двері. І що Христос тут каже, учить ізраїльський народ, каже, і скажи отцеві. Скажи отцеві. Не просто так, як на той час, як я починав, казав, що священники неправильно представили образ Бога, як поліцейського, а скажи отцеві. Інколи бувають такі речі, які болять, скажи отцеві. Якщо інколи навіть, от ми читаємо книгу псалмів, якщо ти не годуєш чимось на Бога, скажи це Богові, скажи Отцеві. Скільки раз Давид виявляв своє десь недовольство, але він виявляв це перед Богом і своєму отцеві. Мені один дуже приклад сподобався. Перед нами стоїть гітара. На цій гітарі шість струн. В нашому житті є шість областей, як цих шість струн, і вони присутні в кожного в житті. Це сім'я, це робота, це спокуси. Це влада. Ти або владний, маєш владу, або ти підвладний. Це прощення. І ви знаєте, коли ці шість струн, вони десь у нас в цій області вони завжди паралельні, десь в нашому житті. Але якщо просто по них вдарити, це буде просто бринчання. Якщо взяти гітару в руки і просто по них вдарити, це бринчання. Ми інколи думаємо, що історія наша це наша історія, але це не тільки наша історія, а це історія Бога, який робить свою роботу в нашому житті. Він пише свою музику. І інколи, щоб не просто було бринчання, потрібно зажати певні області в певній послідовності. Музиканти кажуть, взяти акорд в певній області, в певній послідовності, щоб вийшла музика. Інколи це мажорний. Звук, інколи це мінорний. Інколи зажаті тільки декілька струн, а інколи буває так, що зажато все. Все в житті, знаєте, от всі областя. Але тоді виходить звук і музика. Вся питання в тому, чи ми дозволимо Богу так, як Він хоче це робити. Так, як Він хоче в нашому житті, щоб не просто наше життя видавало десь бринчання. Скажи отцеві, що в тебе те наболіли. Просто скажи. Постійність Ісус каже, а коли молишся, як нам часто в житті не вистачає постійності? Чому сам Ісус молився? Ми знаємо, що Ісус 100% Бог і 100% людина. Христос, якщо ти Бог, чому ти сам молився? Ми неодноразово в Писанні читаємо, що Христос відходив на самоті, був на самоті і молився, ночі проводив в молитві, на горі перебував в молитві. Чому? Тому що молитва це найдосконаліший вираз залежності. Молитва це найдосконаліший вираз залежності. Ми нещодавно українці святкували День Незалежності і говорили, що добре бути незалежним, але добре бути залежним від Бога. Але коли ми не молимось, ми незалежні. Якщо молитва це найдосконаліший вираз залежності від Бога, то коли ми не молимося, ми незалежні. Ми самі по собі, ми все можемо, ми все знаємо. Він нам не потрібен. Якщо ти не маєш молитовного життя, якщо я не маю молитовного життя, то я просто релігійний атеїст. Я просто релігійний атеїст. Так, виконую певні релігійні ритуали, виконую. Але я вранці встав, нашу мені молитва? Я ж сам знаю, як мені провести цей день. Я ж сам себе бережу, сам себе охороняю. До сьогоднішніх подій в Білорусі прикуто багато, знаєте, очей і спостерігають, які події там відбуваються. І Лукашенко колись сказав він сам про себе, що він православний атеїст. Але дивлячись на своє життя, я можу сказати, що інколи я буваю п'ятидесятницьким атеїстом. І багато і сьогодні є п'ятидесятницьких атеїстів, які, наче, і живуть релігійним життям. Але їм Бог і не потрібен, чому немає молитви. А якщо ми говоримо і всі усвідомлюємо, що молитва це якраз є базова річ для стосунків з Богом. І це якраз досконалий вираз залежності від Бога. Так, да, ми поводимось релігійно, У нас є релігійні вправи, релігійні ритуали, релігійні молитви. Але як часто ми буває отак живемо просто без Бога? І тільки коли гряне грім. Ми робимося сильними молитовниками. Тільки коли гряне грім, тільки коли щось десь прижме, тільки коли щось трапиться в нашому житті. Постійність. І багато християн живуть, знаєте, собі такими припадками духовності бо біда. Настільки буває все рутинне, все стабільно в нас, а як біда, десь або проблема, і такий припадок сразу духовності в нас, сразу стаємо набагато більше молитися. Багато з присутніх літали на літаках, і може згадати, як він вперше летів на літаку. Зайшов на борт літака трошки лячно. Так було, сестра. Сів, ноги стоять на підлозі в літаку. Проходить певний час, ти розумієш, під тобою вже ж твердиня, а вже ж літак взлетів, набрав 10 тисяч метрів висоту. І ти розумієш, твердиш під ногами, і ти вже впевнений такий сидиш, вже розклався, плечі розправив. І думаєш, що ти все контролюєш, але насправді під тобою 10 тисяч метрів висота. І якщо твої ноги здаються, що тобі вони десь на твердині якісь, до справжньої твердині земля велика висота. Служачи в соціальній сфері, ви знаєте, скільки зустрічається розбитих доль, скалічених доль, які на самому початку десь оцього крутого піке думали, ж ноги стоять десь на твердих основах. А насправді була висота 10 тисяч метрів. Так само і ми буває, все ж добре, все ж. а тільки коли гряне грім, ми тоді звертаємося до нашого Господа. А Бог каже, не робіть так, як робили це лицеміри. А май кімнату, зачиняй двері. Так, треба привчити себе. треба. Поговори з отцем, як з батьком. І май в цьому постійність. Сьомий восьмий вірш, і буду закінчувати. А як молитесь, то не говоріть зайво, як язичники. В мене на превелику радість і на превеликий жаль є дві вищі освіти. Першу освіту я здобував, другу освіту вона сама десь взялася. Одна освіта мені приносить користь, інша освіта приносить багато шкоди. Освіта, яка приносить користь, колись цього року закінчив і захистив бакалавра богослів'я. А освіта, яка десь сама взялася і приносить шкоду, це бакалавр балакології. Ви знаєте, ви зустрічали людей? Може, у вас є знайомих? Коли ти зустрічаєшся з людиною, а вона настільки балакуча. Що вона тобі 5 копійок не дасть вставити, займає весь ефір. Вона сама тебе питає, сама і відповідає за тебе. До тебе жартує, і сама сміється з цього жарту. І буває так, ти позвониш до людини, і вся твоя розмова, всі слова, які вилетіли від тебе з твоїх вуст, це тільки привіт або вітаю, і потім з Богом сказав в кінці. І поговорили, називається. Так само буває в нас. Ну, буває так серед знайомих. І буває так, що ти вже настільки знаєш людину, ти коли зустрічаєшся, знаєте, знаєш, що тобі просто треба помовчать. Ну, треба ж якісь культурні норми зберігати. Але Христос каже: а як молитесь, то не говоріть зайвого, як язичники. Ви знаєте, так само буває в балакології, як і ми майстри в молитві, коли проповідник говорить цілонаправлену тематичну проповідь. З цієї кафедри і в кінці закликає до молитви. Здається, ми всі кажемо, що зараз сідайте, будь ласка, зараз будемо слухати Слово Боже. І розуміємо, що через своє слово Бог говорить до наших сердець. І коли проповідник закликає до молитви, ми всі стаємо, а починаємо молитись, балакати в молитві зовсім про інші речі, згадувати зятя, кума, брата, свата і зовсім про. Інші речі, які геть зовсім не відносились до того, що, до чого закликав проповідник. А Христос каже: не робіть і не будьте багатослівні, як язичники. А як молилися язичники? От коли Христос сказав своїй аудиторії: Не будьте багатослівні, як язичники, як ви думаєте, та аудиторія на той час розуміла, як моляться язичники? Ну якщо... Порівняння таке Христос приводить. Якби вони не розуміли, Христос би і не проводив би це порівняння. Але Бог тоді наводив приклади такими доступними розумними речами. Біблія дає нам два приклади, як молитви язичницької. Перший приклад це в старому заповіті, другий приклад це в Новому заповіті. В старому заповіті це Ілля на Горі Кармил, і там пророки ваала зранку й до обіду вигукували лише три слова. Ваале, почуй нас! Вале почуй нас. Та 15 хвилин так произносити ці три слова. Так. А то зранку й до обіду. В новому заповіті ми читаємо, коли в Єфесі був Павло, і там такий бізнесменчик був, підняв заколот один. І весь стадіон дві години вигукував, велика Артеміда Єфеська. І це два приклади язичницької молитви. І сьогодні на сході або в інших таких релігійних культах. Язичницька погана молитва секрети, і це правильна формула багато разів. Тобто, вони на той час, язичники, молилися, багато разів повторюючи одні й ті самі речі. Багато разів, одні й ті самі речі, одні й ті самі речі. Пойміть правильно, я не проти, коли ми одні й ті самі прохання приносимо перед Богом. Навіть сам Ісус, коли вдову наводив приклад, він каже по неотступності. Так чи ні? Або коли про друга, що не дасть хліба, по неотступності. Але я говорю про ті речі, про те, що Христос тут, коли наводить приклад, не робіть так, як язичники. Не будьте просто балакунами в молитві, не думаючи, що говорите. Але Христос хотів цим сказати, думай, а потім говорить, думай те, що ми говоримо в молитві. Інколи у нас буває завчені молитви, з одного боку, це добре, знаєте, отак по шаблону. І з іншого боку, ти думаєш. От ми ж відрізняємося, от взяти від православних від католиків. Чому ми молимося своїми словами? А послухай, чим коли я свою молитву думаю, так краще б я молився б якоюсь молитвою розумної людини, написаною, бо тевлячись, що там та людина говорить і що я в молитві. Насправді ми буває такими просто от балакунами, і от буває, говоримо навіть одні ті самі слова раз за разом, раз за разом, раз за разом, інколи навіть не придаючи значення. А бувають інші моменти, коли є російська приказка така: «Смотрю в книгу. І так само ми, от для прикладу, написано в Біблії кінець Євангелія від Матвія, Христос каже, не зали, Ось я з вами по всі дні. Так чи ні? Написано, не залишу вас і не покину. Написано, там, де двоє чи троє зібрані в, в ім'я, моє там і я посеред нас. І згадуючи це, я в своїх молитвах, бувало, казав, Господи, не залишай мене, не залишай мене. Думаю, то ж написано нам, якщо ти дитя Боже, він не може, він вірний і Він не може зріктись себе. Чому я наводжу ці всі приклади, що Христос. Я не говорю, маю на увазі молитву іншими мовами. Ми маємо привілей, молитву іншими мовами. Ми хрещені Духом Святим. Але я говорю коли, про ті речі, коли ми розумом молимося. Він каже, не роби так, як лицемір, не роби це на показ. А як роби? Май кімнату, зачиняй двері, говори, як з небесним отцем. Май в цьому постійність і думай, що ти говориш в своїх молитвах. Не просто щоб це був, знаєте. Аби тільки набор слів, і чим довша ж молитва, інколи взагалі ніякої логіки там ті слова, в зв'язку між собою не мають. Але Бог каже, думай про ці речі, що говоримо. Цей текст, Слова Божого, Христос навчав на Нагорній проповіді людей, простих людей, таких, як ми з вами. І сам Бог нам дає приклад, якого Він хоче з нами спілкування, так як діти спілкуються своїми батьками. Не роблячи це на показ. Хай нас всіх Бог благословить. І ось той приклад, що я наводив, коли про гітару, якщо сьогодні в житті якісь зажаті областя в тебе в житті, можливо, для того, щоб просто гарна музика лунала. Можливо, щоб ти не тільки надіявся на ту підлогу, яка є під тобою, наче як в літаку, а розумів, що є пілот, який керує цим літаком, є Господь, який контролює це в твоєму житті. І розуміє ці речі, але щоб просто ти говорив про ці речі йому, бо Бог так нас полюбив, що він сам зійшов для на, до нас для того, щоб спілкуватись з нами. Жодна релігія не має такого пріоритету. Жодна людина, крім народженого згори християнина, за якого помер Ісус Христос, і який любить кожного з нас. Хай нас всіх Бог благословить. Давайте ми піднімемося на наші ноги зараз і помолимося йому. Подякуємо за цей привілей, що ми маємо Небесного Отця, що ми можемо приходити до нашого Господа і кликати до Нього. Амінь.